В Веселовской громаде сейчас всего одна пожарная часть. Остальные ранее были расформированы. Обеспечить пожарную охрану в полной мере невозможно, поэтому здесь решили создать подразделение из добровольцев. Сьогодні ми відкриваємо перший підрозділ місцевої пожежної охорони в Запорізькій області, саме в об'єднаній територіальній громаді. І для нас це є дійсно дуже важливим, оскільки ми таким чином формуємо перші історії успіху громад, які створилися в 2015-2016 році. Веселовську громаду включили в пілотний проект по созданню місцевої пожежної охорони. Його реалізували в рамках співпраці з німецькими партнерами. В Германии система добровольной пожарной охраны очень развита. У нас в стране в этой сфере задействовано около 1 миллиона добровольцев и есть колоссальный опыт в организации подобных пожарных частей. Оборудование, которое было сегодня нами передано, отвечает абсолютно всем немецким и европейским стандартам. За счет европейских партнеров было приобретено новое оборудование. Вскоре закупят спецодежду и пожарный автомобиль. Подразделение сформировано из 14 добровольцев. Коли ми от підбирали людей на добро для учоби, іменно для того, щоб вони стали рятувальниками, да, добровільними, ми почули їхнє бачення цієї, і воно совпало з нашим. Підбиралися люди, які все-таки більш відповідальні до своєї справи, які розуміють поставлену задачу, з якою і от ну це опора села. Це краще з кращих. Среди добровольців – водителі і непосредственно пожарні. Сейчас вони проходять обучення в пункті аварійно-спасательного отряду спеціального назначення. Фахівцями нашої служби розроблені методичні рекомендації. Ми прорахували, враховуючи потенційно небезпечні об'єкти, наявність їх і можливі загрози, значить, і надали рекомендації стосовно кількості таких підрозділів. Поки отряд знаходиться на обученні, оборудование должно поступить на вооружение Веселовской пожарной части. После доукомплектации добровольцы смогут работать в полную силу. Станислав Пичурин, Константин Грушко, ТВ5.